Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двоє водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Ще одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявлено на автодорозі Стрий-Знам'янка. На службу 102 надійшло 65 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 78 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 7 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 500 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грам. Сьогодні, 30 жовтня, відбудеться судовий розгляд справи екс-керівника служби управління Служби безпеки України у Хмельницькій області Віктора Крайтора. Нагадаю, 17 жовтня судове засідання по справі було перенесено. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Причина перенесення засідання була відсутність прокурорів у справі та адвоката травмованих у справі. Нагадаю, 19 лютого 2014 року у результаті стрілянини під стінами управління СБУ Хмельницької області загинуло двоє людей, 10 травмованих. Колишньому керівнику управління Віктору Крайтору інкримінують одразу 3 статті Кримінального кодексу України – перевищення службових повноважень, вбивство через необережність та спричинення необережного тяжкого тілесного ушкодження. У Хмельницькій області із запланованих 62 об'єднаних тергромад може залишитись менше 50. Про це розповіла радник з питань децентралізації Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Вікторія Любенчук. За її словами, Кабмін розглядає внесення змін у перспективні плани об'єднаних тергромад в Україні. Може бути, що Кабмін своїм розпорядженням вносить зміни до свого ж розпорядження, яке вони приймали раніше, і буде трошки по-іншому виглядати перспективний план. У нас 51 об'єднана територіальна громада. Не усі вони відповідають перспективному плану, і це також нормально. Це я сьогодні навіть врахувала ці 4 громади, які в нас йдуть на вибори 22 грудня. Це у нас 2 Сахновецькі сільські, одна Сахновецька Старокостянтинівського району, одна із Ясливського району, Заслученська сільська Красилівського району і Плесенська сільська Шепетівського району. Відкриття спортивного залу з джиу-джитсу відбудеться сьогодні у Хмельницькому на вулиці Старокостянтинівське шосе 16. Захід запланований на 14 годину. Про це повідомила заступник начальника міського управління молоді та спорту Наталія Томусяк. За її словами, на відкритті буде вручено подяки спортсменам та тренерам за успішний виступ на чемпіонаті світу з джиу-джитсу. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!